Зарізав дружину та ледве не занапастив своїх сусідів. У Павлограді 59-річного чоловіка підозрюють у вбивстві та порушенні вимог пожежної безпеки. У ніч із суботи на неділю він начебто вбив свою дружину в іншому будинку, а потім у спільному помешканні увімкнув газ та пішов. Це спричинило вибух такої потужності, що зруйнувало носійні стіни. Майже всі сусіди були вдома і лише дивом ніхто не загинув. Через небезпеку обвалення будинку місцева влада відселила пожильців. Втім, і зараз під навислими стелями вони продовжують виносити вціліле майно. 65-літній В'ячеслав неділю 18 вересня може вважати своїм другим днем народження. Його квартиру від помешкання, де стався вибух, відділяла ось ця стіна. Вона між під'їздами. Чоловік розповідає, вночі не спав, бо болівав за українського боксера Олександра Усика. Якраз присів на стілецького телевізора, аж пролунав вибух. Розворотом стіни В'ячеслава разом з меблями буквально винесло до коридору. І це його врятувало. Вот эта стена, тона, я так имею в виду, могла рухнуть на мене, от коли я лежав на дивані. Чудом остався жив. А от до квартири, які були на одній сходовій клітці, з тою, де стався вибух, нині вільно не зайти. Через повалену стіну 34-річний Денис виносить цілілі речі, із меблів то лише диван. Під час пожежі він був на роботі. Кондиціонер. Та згорів повністю. Та от це, що в цій кімнаті, я кажу, що найменша температура була, а так прихожая, там взагалі все згоріло. Та каже, то пусте, бо вдома спали дружина Оксана та 5-річний син Денис. Вони вибігли на балкон і там кричали про допомогу. Жінка згадує, то було жахливо. Час 25 був зрив. Проснулись, вибіжали, все повно камні попадали в хату, то почався, включився дитячий світ. Дима, куча диму була. Ну, я вогонь бачила через глазок двері. Бачила вогонь, у мене плита лежить. Оксану і сина врятували пожежники. Бригада 45-річного Сергія Овсієнка перша прибула на місце. Водноборець діставався до погорільців драбиною. Каже, такої сили вибуху у Павлограді не пам'ятає. Я побіжав вдом, побачив жінку з дитином і сказав, держіться, зараз буде лестниця. Була дуже здорова. У мене стало впечатлення, що я за третього року працюю, я не бачив такого ще пожару. Сила вибуху була такою, що віконні конструкції розлетілися на 34 метри. Протягом двох годин вогнеборці повністю ліквідували пожежу і ще добу розбирали завалені конструкції. У міському управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій кажуть, то був вибух газу. Квартира була оборудована, ви бачите, індивідуальним отопленням, тобто стояв індивідуальний котел і експерти його забрали. Була плита. Тобто газова насиченість в квартирі була. Вистачає роботи і у правоохоронців. Майже одночасно із інформацією про вибух їм повідомили, що в будинку неподалік виявили тіло жінки з ознаками насильницької смерті. На місці ж вибуху оперативники помітили чоловіка у закривавленому одязі. Як виявилося, загибла та чоловік раніше перебували у цивільному шлюбі. Той зрив завершив з ціллю закриття слідів більш тяжкого преступлення житель указаного міста. Також було встановлено, що перед цим він завершив умисне вбивство своєї громадянської сожительниці. Необхідно відмітити, що він наніс більше 70 ножових ранень указаної жінці. Чоловіка затримали. У поліції кажуть, у родині були часті побутові конфлікти. Натомість сусіди про сім'ю 59-річного Олександра та Марини доброї думки. Він раніше був депутатом. Багато для нашого дому зробив, він там і тепло поміг, і кришу перекривав. Я не знаю, він як людина, а що там у їх сім'ї було, я не можу сказати. Ну, я не думав ніколи, що він вроді нормальний був, завжди. Не алкоголь, взагалі не пив, кстати, він, взагалі. Ну, завжди спокійно, завжди там, ми з ним кришу завжди робили вдвоєм. В будинку повністю вигорило три квартири, ще чотири серйозно постраждали. Вже завтра тут почне працювати спеціальна комісія, яка й скаже, чи можна жити у цьому будинку надалі. На відновлення житла погорільців з міської скарбниці можуть виділити 900 тисяч гривень, то резервний фонд. Втім, наразі влада вирішила евакуювати жителів двох під'їздів, то 50 мешканців, бо є небезпека завалення носійних конструкцій. Жилье предоставляется здесь рядом профтехучилище, общежитие, есть у нас городок для модульный городок для переселенцев, там есть свободные места, частично туда жители будут переселяться. Підозрюваний же нині перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За умисне вбивство та порушення вимог пожежної безпеки йому загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або ж довічне ув'язнення. Софія Богуцька, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу.